Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі відеоурок «Простий натюрморт акварелью». Програма підготовлена за допомогою Центру сучасного мистецтва «Аурум» і підготовлена викладачами кафедри цивільної інженерії та архітектури Одеського національного морського університету Людмила Гулінок і Володимир Лічок. Відеоурок представлено для другого курсу, для початкового навчання курсу живопису, а саме техніка акварель. І так, починаємо малювати наш натюрморт. Як завжди, починаємо із того, що компонуємо. Найголовніше на зараз – це його закомпонувати добре, побудувати і потім приступити вже до самої частини із живописом. Як завжди, можемо зробити маленький форескіз. Якщо нам потрібно, можемо зробити їх декілька, потім обрати, який буде самий вдалий і перенести його на великий формат. На маленькому форескізі ми компонуємо всі предмети, розміщуємо їх так, щоб саме спомістилося. Залишаємо, як завжди, знизу більше місця для входу в композицію, згори менше. Форескіз ми створюємо для того, щоб наші предмети розмістити на нашому форматі. Тобто форескіз, його розмір має повторювати наш формат нашого полотна, нашого листка. І залишаємо згори місце для того, щоб розташувати наші гілочки. На форескізі не роблять ніяких деталей, тобто я зараз бачу, що мені потрібно його більш поглибити, тобто предмети зробити на ньому менше. Не роблять ніяких деталей, на форескізі нічого не вибудовують, він нам потрібен лише для того, щоб розташувати повністю всі предмети. Потім проводять дві діагоналі, тут так само. І переносять на великий формат. Тобто зараз я відмічаю просто, де мають мої предмети. Відмічаю для них місце. Так як я господар свого полотна, я можу переміщати предмети по ньому так, як мені потрібно буде. Так? Якщо, наприклад, щось потрібно поставити далі, а щось ближче поставити, а там у мене воно стоїть на іншому місці, я дивлюсь, що мені для композиції потрібно його в якусь сторону здвинути, то я можу це якраз зробити. Принесу трошки вище, щоб залишити більший вхід в композицію. Обов'язково потрібно залишати оцей край стола, для того, щоб видно було, як проходить наші плоскості, тобто задня, яка на нас виходить і яка спускається вниз. І так само по них ми будемо потім пробудовувати тканину, драпіровку нашу. Зараз стараємо одразу, відмічаємо всі предмети, які в нас є. І відмічаю я їх одразу в пропорції один до одного. Тобто, поки я їх не будую, але пропорцію їхню зберігаю для того, щоб якраз розмістити їх на листкові. Дивлюся, що краще було б підняти, наприклад, цю баночку вище, що вона в мене пересіклася разом з великою банкою. Так, намічу тарілку. Дивимося, що ми зробимо ближче, так? Тому що воно не має бути на одному плані.
Думаю, що краще було б ближче зробити чашку і тарілку присунути до нас так само ближче. Тобто, що всі інші предмети відходили до нас на задній план. Думаю, так буде по композиції набагато краще. Так, дивимося, щоб так само наші предмети, які у нас головні і акцентні, не знаходилися посередині листа, тому що це, як на мене, одна із найгрубіших помилок композиції. Виглядає така композиція, розділеною на дві частинки. Так. Для того, щоб залишити знизу більше простору, я згори буду залишати не так багато для цих гілочок. Я їх трошечки зменшу. Візуально, для того, щоб знизу у мене все-таки залишилося більше місця. Я приблизно відкладаю, скільки місця мені знадобиться для того, щоб і те, щоб знаходитися. Тобто я зараз мислю не самими предметами, а мислю їхньою формою і масою. Тобто повністю їхня маса. Скільки вони мене будуть місце займати на бумазі. Порції там вона взагалі малесенька, тому що предметів. Для більшої точності взагалі можна поміряти, так? Подивитися, яке співвідношення нашої великої баночки до всіх предметів. Ми відмітили місце для всіх предметів. Тепер можна намітити, куди буде виходити гілки. Так, це так само частина декору, але вона займає таке дуже, навіть дуже вагоме місце композиції, тому що вона з'єднує натюрморт по кольору. І поки що просто намічу, куди вони будуть там виходити. Так, і можу намітити, як буде проходити тканина. Як вона буде манавитися. Так. І так, як ми залишили знизу місце стола, тканину ніколи не потрібно малювати прямо вниз. Так? Їй потрібно дати направлення, тому що вона якраз створює динаміку в роботі, в композиції. Навіть якщо вона йде зовсім прямо, її потрібно скошувати в якусь із сторін. Так. Дивлюсь, що краще по композиції, так як в нас в цю сторону йдуть гілки, то я якраз в цю сторону буду скошувати саму драпіровку. Все намітили. Дивимося, перевіряємо по масах, чи нам підходить все. Наче підходить. Можемо приступати до того, щоб будувати наші предмети. Будуємо, як завжди,
Ну, я починаю завжди будувати з самих великих предметів, тому що до них прив'язуються всі інші. От. І будуємо, як завжди, їх із осьової лінії. Так. Проводимо осьову лінію. І тепер від осьової лінії відставляю розміри верхівки. І дивимося, що низ більший у нас трошки. І низ так само відставляю. Перевіряю себе. Угу. І так само низ перевіряю, чи правильно все. Так, дивимося, що вона йде в нас нерівно донизу, так? А є тут малесенька така частинка, яка її якраз заокруглює. От ми так само її і відмітимо. Так само від осьової лінії перевіряємо, чи вона однакові відстані. І починаємо будувати еліпси із нижнього. Пам'ятаємо, що чим нижче у нас знаходяться еліпси лінії горизонту, то вони стають більше. Чим ближче до лінії горизонту, тобто до рівня наших очей, тим вони стають плоскіші. Олівець у мене HB. Пам'ятаємо, ми завжди ним лише намічаємо, щоб не створювати зайвого бруду на роботі. Так. І пробудовуємо частинку еліпсу, який нам не видно. Для того, щоб впевнитись, що він у нас рівний і круглий. Далі пробудовуємо наступний еліпс. Чим вище вони підіймаються, пам'ятаємо так, що вони стають менше у нас. Як він там заходить до нас на іншу сторону, для того, щоб пам'ятати, що він у нас рівний. І найверхній еліпс. Він у нас буде менший вже, так як він знаходиться вище до лінії горизонту. І між собою з'єднуємо частинки. І донизу його заокруглюємо. Дивимося, там у нас є таке гарне горлишко. Ми його так само добудуємо.
На ці частинки маленькі завжди варто звертати увагу. Вони створюють такий особливий шарм і потім додають роботі закінченості. Так, і добудуємо ручку. Якраз звідси вона починається. Дивимося, куди вона там іде. Там ховається і на цю сторону у нас переходить. От там якраз і видно ось цю плоскість. І далі вона ховається в сторону і спускається вниз. І якраз тут ми бачимо її товщину. І тут так само бачимо і товщину. Уточнюємо її розміри. І так само не забуваємо про товщину самої баночки, так? Тому що зараз вона у нас приблизно такої самої товщини, як наш листок. От, ми її поглиблюємо всередину, щоб потім не забути, коли будемо робити той новий малюнок акварелькою, щоб потім не забути про те, що все-таки вона у нас не плоска. По мірі того, як у нас повеличені предмети, так і будемо рухатися від самого великого до самого маленького. Так, так само я відмічаю осьову лінію, потім відмічаю верх низ. Верх і низ у нас однаковий. Перевіряю, щоб були дві рівні частинки. Простіше. Здвинути осьову лінію. Так, дивимося, що були однакові дві частини. Одна інша. Одна. Інша. Особливо легше перевірити, всі лінії мають бути паралельні нашому листкові. Тоді ваші предмети не будуть падати. А вони не будуть коситись, як Пізанська башня. Так, частинки рівні. Тепер відмічаємо. Сюди верхня у мене частина. Тут є частинка, яка горлишко. І середня частинка, яка у нас іде саме випукла. Тобто кожну частину, яка змінює форму, я показую лінією. Так. Донизу у нас заокруглюється, вона прям стає зовсім менша. От так само я відмічу собі низ. Так само перевіряю, щоб все було рівне. І починаємо з нижнього еліпса будувати нашу фігуру.
Те саме. Нижній еліпс має бути з найбільшим відкриттям. Чим вище ми піднімаємося, тим менше відкриття у нас стає. І рухаємось так само знизу вверх. Дивлюсь, що візуально можливо було б краще зробити горлишко менше. Тоді буде більше в характері, ніж предмет. І наша верхня частинка. Так, і тепер з'єднуємо їх між собою. Верхня частина наша горлишка. Тобто такі прям глибоко вниз іде. І так само з цієї сторони. Зайві лінії. І додаємо так само товщину нашій баночці, поглиблюючи її всередину. Тепер перейдемо до тарілочки. Так само середню лінію. Дивимося, чи вона у нас плоска. Еліпс, як її майже не видно в нас, тому що в мені знаходиться дуже багато ягідок, але все одно нам потрібно її побудувати для того, щоб вона стояла на своєму місці. Середня частина. Дивимося, щоб ці частинки були рівні між собою. І будуємо еліпс.
Займ лінію стираємо. Вийшла верхня частина. Так, і дивимося, де в неї там серединка. Нам її, звісно, видно не буде. Але від неї ми якраз побудуємо ту нижню частину. Так, наше дно. Так, і намітимо наші ягідки. Я не буду їх розділяти на окремі ягідки. Я в цьому не бачу зараз ніякої розумної частини. Зараз краще всього їх поділити просто на світло і тінь. Тобто на світлову їхню частину і на тіньову частину. І так само, коли потім я буду заливати їх тоном, я не буду вимальовувати кожну маленьку ягідку, кожен листочок. Мені варто показати просто, де її світлова частина, де її тіньова частина. І кілька маленьких вималювати, і тоді з'явиться відчуття і така маленька зорова ілюзія про те, що всі ягідки ми намалювали. Кожну ягідку промальовувати це буде дуже багато часу. У нас займе. У нас все-таки робота більше спрямована на те, щоб більш глибше зрозуміти, що таке акварель, як разом з нею працювати і як правильно будувати натюрморт, що починати і як вести роботу, та як малювати ягідки. Це потім вже можна посидіти над роботою, коли більше часу, і прям посидіти і повимальовувати маленькі деталі. Так, я відділила її на шматки, тобто ось цей шматок, одна грона, інша грона. І потім ці великі шматки ще раз ділю на світову частину і тіньову частину. Все, цього мені абсолютно достатньо для того, щоб поки що мене вони були там. Так, дивимося. Тепер наш самий маленький предмет. Наша чашечка. Все те саме. Намічаємо середню лінію. Ну, так, на маленьку рути вже міряти не буду. Можна і на око видно, що воно там буде рівна чи не рівна. Так, дивимося, що дно у нас менше, ніж верхня частинка. Так, і, в принципі, більше ніде воно не поглиблюється. Так, починаємо із низу. Малюємо нижній еліпс. І малюємо верхній еліпс. Так як вона знаходиться нижче всіх, то я бачу досить велике відкриття її верхнього еліпсу. Роз'єднуємо.
Так. І збираємо те, що нам вже буде не потрібно. Так, ще більш детально пройдемося по драпіровкам, подивимося, так, складки можна відмітити деякі, щоб потім було легше в них розбиратися в тоновому малюнку. Так само промальовую на гілках, компоную просто, де там у мене будуть між собою шматки із ягідками. Кожну ягідку промальовувати я не буду. Просто, щоб потім, коли буду заливати фарбою, я не забуду, що там мої намічені були гілки. І тут теж є варіант, наприклад, драпіровку або вивести за край листа, або зробити її частину. Ну, я потім подивлю, якщо мені буде потрібно по композиції, що вона там знаходилась, то, можливо, я її залишу. Краще всього не залишати дуже багато деталів на передньому плані, тому що у вас буде втрачатися візуально ваша частинка роботи. Так що є в цьому смисл, да? Якщо вам там потрібно чомусь замістити, тому що пусто, тоді потрібно залишати. Якщо ні, то краще всього стерти. Так, стараємося зайве до нашої роботи. Всі зайві лінії. Так як акварелі, це буде просвічуватися через цю роботу, то повністю всі лінії буде видно. Навіть стараємо так, щоб ми ледь-ледь бачили наші лінії. І частиною побудови ми закінчили. Тепер можемо приступати до самого тону, до нашої акварелі. Як завжди, починаємо із драпіровок. У мене є такий пульверизатор, я ним завжди змочую акварель перед тим, як почати писати, тому що розмачувати кожну фарбу себе дуже довго, а так поки я буду готувати свої пензлики, вона розмокне і можна буде вже її використовувати. Так само у мене є палітра, пензлики, водичка і бумага, в яку я збираю зайву воду, зайву вологу. Так, починаємо ми, як завжди, із того, що вирішуємо. В нас зараз тепле освітлення. Тепле освітлення – це означає, що у нас натюрморт буде теплий, світло тепле, тінь холодна. Тобто всі світлі частини ми будемо пробудовувати із допомогою теплих фарб, тобто охри, теплі, жовті теплі, оранжеві теплі. Так, починаємо пробудовувати, як завжди, із драпіровок. Я закладую одразу великими масами.
І щось подивився, чи попадаємо в колір. Знаєш, що потрібно більше в сторону такого оранжеватого. Є два оранжеві, да? Такі більш холодний, більш насичений. Між ними є велика різниця. І потрібно їх брати якраз в співвідношення, щоб потім ми не прогадали. От як я закладаю, буду закладати всю драпіровку. Залишаю місце під нашою. Тут будуть маленькі ягідки. Тут я їх залишу. І одразу пробудуємо всю нашу драпіровку. Кольору не потрібно боятися. Краще взяти одразу насичено, тому що акварель не дає такої змоги, щоб дуже багато слоїв ставити один на один. Краще взяти більш насичено, щоб потім добирати і добирати. Дуже гарні тони осені, такі відчуття, як будто жовте листя. Я його зроблю спеціально трішки насиченішим драпіровку, тому що, по-перше, я буду брати їх співвідношення одна до одної, а по-друге, поки акварель висохне, вона трошечки підсяде в нас. І зробиться трішки тускніше. Вона втрачає в тоні, коли висихає. Ну, так як ми це знаємо, будемо брати її яскравіше трошки. Поки в мене вона мокра, я в неї можу ще вписувати колір, і він буде змішуватись один разом з іншим. Він доведе дуже гарні розводи. Дивимося, що там є такі відтінки червоного. А там, де є червоний, там є і відтінки зеленого. Це взаємодоповнюючі кольори. Де є один, там є і інший. Якщо ми взяли співвідношення цю драпіровку, візьмемо до неї одразу ягідки. Десь я позалишаю їм світлі місця. Була різниця. В
пам'ятаємо про те, що у нас світло тепло, а тінь холодна. Здався таким темним, я візьму до нього одразу листя. Для того, щоб показати, що у нас тут світла частинка, мені варто просто показати біля неї тінь, і там з'явиться світло. Знаю, що багато хто не злюбить акварі за те, що вона тече, але я б сказала, потрібно в усьому шукати свої плюси і так само в тому, що акварель розтікається, є і свій особливий шарм. Поки у нас тут вологе, воно буде все стікати і стікати вниз. Ми можемо перейти до інших шматочків, щоб... Поки воно підсохне трошки. Так. Особливо до нашої зеленої драпіровки. Я беру спочатку основний колір, це... ці полосочки, а потім до них додам полоски зелено. І так само на них не потрібно сильно відволікатися, тому що якщо мислити полосками, то драпіровка якраз таки буде і просто ряба, а потрібно мислити тональністю. Тобто ми бачимо, що падає світло, з цієї сторони в нас світліше, тут буде з цієї сторони, і з цієї сторони у нас буде тінь. А так само ми і мислимо тональністю. На роботі у нас саме світло, це буде блік, який ось тут знаходиться. І ще напишемо разом з вами гарно білий. Тому що білий, здається так, що якщо якась баночка біла, то її потрібно залишити білою. Насправді у всього є свій тон і свої рефлекси. За рахунок цього ми якраз і вписуємо наші предмети в натюрморт, тому що якщо ми б залишали, наприклад, такі мислили, що якщо синя баночка, то її треба писати через синій, якщо баночка біла, то її треба залишати білим, то вони б жили окремим життям, кожна своє, причому ніяк один з одним не співвідносилися. А так ми розуміємо, що якщо вона знаходиться в оточенні якогось кольору, то вона разом з ним і змішується.
Я поки що закладаю такі великі співвідношення для того, щоб розуміти, як мені рухатись далі. І потім ці співвідношення будуть слугувати оточенням для моїх предметів. Якщо мені потрібно буде зробити темніше, я це зможу зробити в будь-який момент. Але світліше вже не зробиш. Дивимося, тут також темніше. У нас цієї тривалості буде не вистачати, тому що це якраз тіньова частинка за нашим світлим плечиком. Для того, щоб у нас був якраз такий світло, там її треба зробити. І пробудуємо ж так само їх основні співвідношення спереду. Ну, взагалі, я повністю все спочатку залью тоном, коли перед тим, як перейти до наших предметів. Дивимося, тут світла така частинка білого. Головне, кожна робота, коли ви її починаєте робити, поставити перед собою задачу. Наприклад, сьогодні я малюю етюд, і в ньому не можу прям все вдатися. Я зараз пишу етюд а-ля пріма, тобто в один підход. Я до нього потім вже не буду повертатися. І так само потрібно перед собою поставити задачу. Наприклад, я його зараз пишу, і в мене головна ідея, яку я хочу донести, наприклад, так? Це донести до вас, як правильно, що починати, до чого йти, так, як його будувати. Наприклад, якщо ви будуєте, пишете будь-яку роботу, так? Ви зараз такі, так, у мене зараз головна моя думка, от, навчитися і далі. І ставити перед собою задачу, що ви хочете навчитися цим натюрмортом. Хочу навчитись писати акварель. Тобто ви більше вже уваги приділяєте тому, щоб як там змішуються кольори, як вони один в інший входять, як вони там, як їх правильно компонувати. Або, наприклад, от, основна задача, поки ви не почали писати акварелью, закомпонувати роботу і побудувати її. Так, і ви там увагу приділяєте саме цьому моменту. Так, а як краще було б тут зробити, як тут краще? Потрібно перед собою ставити задачі і до них іти. Просто якщо бездумно роботу вести, такі, так, мені потрібно її зробити, а яка вона вже буде, це питання зовсім інше. От поки перед вами стоїть завдання в тому, щоб просто зробити, я скажу, що толку від навчання такого буде зовсім мало. А якщо якраз буде питання в тому, щоб зрозуміти щось від цієї роботи, то я скажу, що тоді не даремно ви приходите в університет навчатися.
і ще раз повторюю, ми не мислимо полосочками. Полосочки – це просто умовність. Тобто ви навіть коли пишете, ви прищурюєте очі, щоб майже їх не бачити. Тому що якщо звертати на них дуже багато уваги, то робота складеться до того, що просто так, ця драпіровка має бути полосата, а ця драпіровка має бути оранжева. Ну, от робимо і одну полосату, другу оранжеву. Ви стараєтесь передати світло і тінь. Це основні закони в акварелі. Без цього не буде, так? Якщо ми в малюнкові граємося разом з тим, щоб добитися хорошого тонового малюнку, то тут ми якраз боремося разом з тим, щоб добитися хорошого в тоні, в кольори, в співвідношенні, теплохолодності. Так, я вже спеціально перестала говорити, які я фарби використовую. Так, у вас є перша ваша палітра, ну, а по-друге, відображається моя зараз палітра. Щоб ви не використовували заучені кольори, а шукали свої. Тому що кожна людина бачить по-своєму. І моє насправді то нове відчуття і світове відчуття може бути набагато різнішим разом з вашим. І в якійсь мірі я навіть під себе стилізую натюрморт. Тобто він може не виглядати настільки там яскравим, бо в моєму бачите, я думаю, що краще було б його зробити таке. Ви можете думати по-іншому, вам ніхто не забороняє. Лише з розумом його потрібно робити, а не просто, ну, він такий вже получився, то що робити? Ті такі ще цікаві моменти називаються касання. От коли один із предметів стикається разом з другим, має створюватися ілюзія щось ближче, щось далі від нас. Якщо зробити за нашим предметом темніше, то предмет автоматично вийде наперед. Так? Так само тут. Якщо зробити тут світліше, а ззаді темніше і холодніше, то предмет вийде на передній план. Спеціально майже не чіпляла наші ягідки для того, щоб трошечки щось там нашу палітру. Ну, яке зручне використання.
прокладаємо наші тінюшечки. Так. І зараз я просто прописую тінь для того, щоб виділити світло. А там вже тінь була одна намічена. І я між листками просто пропишу, де там темні місця, і в мене виділяться листочки наперед. І з ягодками так само. Я просто пропишу під ними темні місця. Ягідки так само вийдуть на передній план. Значить, вже з'явилася маса одна і інша маса. Тобто я не набираю їх по одній ягідці, виписуючи кожну. Ну, це, по-перше, не має ніякого смислу, тому що кожну ягідку окремо не напишеш. Ми вже заговорили про ці ягідки, то візьмемо основу і для тут так само для них. От я десь там хаотично в них прокладу світло і потім просто додам до них тінь. Тому що прописувати кожну ягідку окремо, ну, стільки часу у нас немає просто. Да і смислу немає в тому, щоб кожну прописувати окремо. І завжди ми починаємо прописувати, якщо є в нас якісь такі от речі, то ми прописуємо і світла. Причому я ще залишаю білі місця, це буде бліки на моїх ягідках. Тут так само десь там їх подаю. Де має там залишалися місця під них, там я їх і подаю. Позбудемося від білого. Так, і дивимося тут так само. Я тут просто закладу, як там вже є.
падає стола. Тому що як ця плоскість падає вниз, то вона в нас буде автоматично темніша. Так я її одразу і прокладу темнішу. Темніше і холодніше, тому що сюди падає світло, так? А сюди вже йде тінь. У нас такий прям зелений темний. Дивимося по касанні. Так. Тут в нас наша зелена драпіровка, полосочки, точніше, на ній, починаються тіні. Тобто вона знаходиться в тіні, і так само, як ми пам'ятаємо про те, що є тональність світла, є набагато світліша, набагато темніша ця тінь, то ми так само її там і залишаємо в тіні. Тобто однаковий колір на світлові і в тіні не може бути. Ну, це ми знаємо вже із тональності самої. Я це маю на увазі. Те, що я говорю, що на світлих складках, де в мене вони будуть згинатися, я пропишу світлим зеленим, а там буду прописувати темним. Час від часу потрібно вставати і відходити від своєї роботи для того, щоб бачити свої помилки. На жаль, час трошки обмежений, тому
У мене такої змоги немає. Те саме кажу, що на світу я прописую зовсім іншим заганом. Тобто є різниця між холодними тонами, так, які я використовую в тіні, і світлими, теплими, які використовую на світу. Навіть більш підсилити там до переходу між двома драпіровками. Так, і ми не зрозуміємо, наскільки в нас мають бути темні драпіровки, поки не зробимо тінь. Ну, для того, щоб зробити тінь, потрібно спочатку зробити світло тут. Здавалось, одна та сама частина, але так як вона далі знаходиться від джерела світла, то вона буде темніша. І по мірі того, як вода буде стікати, вона буде ставати в мене світліша. Я просто в неї домішаю різні кольори для того, щоб вона в мене переливалася. А не фарбую, як зазвичай, так? Як забор. Дуже люблю такі живописи, коли прям фарбується одним кольором і ще ось так от пензлик ставлять. Так, і одразу закладаємо нашу тінюшечку. Ти казала, у нас світло тепле, тінь холодна. Але в живописі немає такого поняття, як щось однозначно тепле і щось однозначно холодне. Тобто у нас все тепло-холодне. То я говорю, що співвідношення тепло-холодності. От. Так само і ми закладаємо тінь, наша вода тепло-холодна. Тобто, в основному вона холодна, але так як вона в собі відображає теплі промінчики, які відбиваються, то вони потрапляють до теплі також. І ми так само цим тоном зробимо тут тінь від нашої балочки. Далі від самої драпіровки по століту тінь піде. І тут взагалі, там де стіл заламлюється, буде темно. Це наш неоднозначний перехід, який між двома драпіровками залишився. Його треба списувати, тому що до краю формату не має залишатися ніяких різких переходів. От поки наша драпіровка ще тепла, мокра, тобто можемо його якраз і списати. Так як основні наші елементи вже закладені і драпіровки, то в нас залишилися світлі місця лише в тих моментах, де у нас є наші предмети. Так. І почнемо писати наші предмети із самого темного. Ми його візьмемо для камертону, тобто для співвідношення, що ми бачили світле разом з темним, нам потрібно взяти спочатку темне. І є одне негласне правило. Біле
тінь завжди буде темніша, ніж темне на світу. Тобто, коли ми написати цю баночку, вона не буде в нас чорна, тому що основна її частинка знаходиться на світу. Там для неї потрібно знайти такий далий тон, щоб вона не виглядала в нас і світлою. Тобто, щоб ми бачили, що вона сама темна тут на нашій роботі. І якраз щоб було зрозуміло, що її освітлює лампа. Ну, для цього ми додаємо до неї теплі тони. І так само тепло ми домішуємо в частину, в якій буде рефлекс. Так, з цієї частинки в нас відсвічує зелений. Нашу частинку таки додаємо зелений. Так. І тут у нас тінь падає. От ми її так і... Так і прокладу. Так, тут відділяємо світло і тінь. Робимо краєвий контраст. Тому що на столі можемо зробити ще тепліший рефлекс. Тоді баночка буде аж світитися. Так, я трошки почекаю, поки вона підсохне, тому що поки зараз буду додавати, вона вся потече. Робити білий. Звільнимо для нього місце, щоб воду його мішати. Так. І дивимося. Наче світова частина у нас тепла, тінь у нас холодна. Так, що говорити про неї. І у нас будуть теплі рефлекси. І залишаємо обов'язково блічок. Щось розвивати по неї не давай.
дуже гарні рефлекси від зеленого. Зараз ми спочатку зробимо і теплі рефлекси в стіні. Так у нас стекляна, глянцева, то я б радила все-таки написати, поки вона мокра. Щоб кольори вписувалися один в інший. Саме додамо теплі рефлекси. Воно світло, і поки, якщо ми його зараз заб'ємо, то тональність, то тоді вже ми туди його вже не впишемо. Сохла наша баночка. Ми її доб'ємо. Чому? Тому що і не варто, потрібно знайти якусь таку золоту середину, і не варто писати, поки вона зовсім мокра, поки повністю вся фарба з неї стече. І не варто давати її повністю висохнути, коли вже будете писати по зовсім сухому. Тобто, знайти ту середину, коли вона вже вбирає в себе фарбу, тобто коли не дає прям її повністю стікати. Але ще не висохла повністю. То я додаю просто краєвий контраст, додаю контраст тіні. Тут у нас є краєвий контраст. І так само в рефлекс уходу. Там собі стече. І потім додати до моєї тінюшечку. Так. Повернемося до нашої білої баночки. Так, для того, щоб вона у нас виглядала прям об'ємною, потрібно їй додати краєвий контраст. І по формі її додам. Головне не забувати наш рефлекс, тоді буде якраз складатися відчуття, що вона така біла. Тому що якщо зараз я це запишу, буде здаватися, що вона така кольорова. А так я понакидала тут і рефлексів, і краєвого контрасту додала. Вона поки що не буде виглядати.
тут дивимося, прямо у нас темне місце. Тобто по касанню, да? Світла драпіровка, а порівняно разом з світлою драпіровкою, навіть при тому, що баночка сама біла, але там набагато темніше, тому що воно знаходиться в тіні. Це те, що я говорила, що біле в тіні буде темніше, чим світла, чим темна баночка на світу. Воно не стікало прям, ми його поки що залишимо, бо хай трошечки підсохне в тому місці. Так, поки що додамо холодного на край. Це буде наш краєвий контраст. Ми там додали теплий рефлекс, і тепер додамо холодного для того, щоб форма загнулася в ту сторону. Ну, а всередині, по ідеї, має бути набагато темніше, тому що цю частинку ми бачимо, а та частинка, от як тут, так відходить в глибину. А для того, щоб ввести його в глибину, ми туди його і затемнимо. Так само трону цю баночку нижню нашу. Там спочатку їй такий неяскравий рефлекс. От я з нього почну. Головне – зберігати оцей контраст між світлом і темним. Наскільки ви будете робити темнішу баночку білу, головне – зберігати її тональність, яка там є. Тобто ви можете робити її хоч і фіолетову. Поки в неї тональність буде зберігатися, вона буде здаватися таки білою. І повернемося до наших ягідок. У мене на них є світла, тепла частинка. Я додам їм темнішої частини, а потім ще до цієї темної частинки додам холодного. То я не буду вимальовувати кожну ягідку окремо, я просто поділю її на частини, на тепле, холодне, світло і
Є така ймовірність, що зайві деталі так само можуть роботу привести не до самого хорошого. Це, чим більше деталей, тим краще. Справді, кожна частинка вашої роботи має бути на своєму місці. От коли воно на своєму місці, тоді воно вдало і може існувати. А коли воно просто от лиш би було, і так само виборочно потрібно домальовувати те, що там є. Тому що малювати повністю все так само не бачу смислу. Листочки там накидаю. Тут ще потрібно не те, що просто написати самі ці діточки, а їх треба вписати сюди. Тобто для ягідок поки що вони в мене на білому фоні, вони в мене не сильно читаються. Якщо я їм зроблю тональність під ними, тоді вони будуть виглядати зовсім по-іншому. Навколо нашої баночки зробимо темніше, щоб баночка стала світлішою. Її самі зробимо тінь. Тому що залишилося місце для теплого рефлексу від неї. Так. А тут залишили для світлого.
І писати потрібно навколо неї зробити темніше, щоб вона відрізнялася. Тоді вона вийде на передній план до нас. І підсилити в неї її контрасти, тобто то новий краєвий контраст. Саме можна вже погратися через нашу драпіровку. Так. Дати їй складочки. Тут тінюшки додати. Тут з'явиться у нас сам край нашої тарілочки. Тіньову частинку нашим ягідкам, для того, щоб вони якраз виділялися.
тенюшки від наших веточек, які падають. От. І так само на нашій драпіровці. Трошки зробимо їх більш червоними. Таке відчуття, що вони не відкидають тінь. А тінь має бути у всьому. Так. І так само тут повідкидаємо від них тінь. Тоді вони якраз у нас і присядуть. Тепер можна взяти те саме тоненького пензлика. Ну, або просто з таким гострим кінцем. І зробити оці гірочки. Чим я спочатку їх прокладу світлом. Тож от і гілочка, та я так само і зроблю. Навіть полоску провести. І можна виділити наш глечик. Так, у нас там виділяється ручка нашого глечика, що вона у нас теж виділилася. Там потрібно зробити темніше, але зберігати нашу теплохолодність. Тут ми якраз зробимо йому тінь.
нашого глечика. То у нас розтікався, розтікався. І зроблю темніше зелений там, де в мене переламується тканинка. Так, дивимося, що можна ще зробити, можна ще. Підходимо до завершаючого етапу. Це вже такі останні штрихи, тобто дивимося, що нам потрібно ще виправити. Тобто основні наші завдачі ми передали, як на мене. На роботі видно, що зображено. Підсумку. Можна ще розбити десь на передньому плані трішки драпіровку саму. Пограти з ним. Те, що я казала, що можна ще сісти і гратися разом з вишеньками, там теж повимальовувати їх. Але вже не бачу смислу в тому, що треба гратися разом. Задачі не стоять. Чекнути прямо його, щоб було його видно. То загубився. Загубилась чашечка. Наприкінці розставляємо в центрі. Так? Все можна продовжити. І так. Наша робота починалася із того, що ми зробили маленький форескіз, потім перенесли його на великий листок, закомпонували його, побудували кожен предмет окремо, починаючи від осьової лінії, побудови,
потім еліпси, побудували кожен наш предмет і почали саму живописну частину із драпіровок. Залили драпіровки тональністю, спочатку зробили повністю всі драпіровки, весь фон, тобто наше все оточено до наших предметів. Потім почали із самого темного, із нашого глечика маленького. Він був нам слугав камертоном, тобто для того, щоб ми могли зрівняти разом з ним світлі предмети. І поступово рухалися до того, щоб додати до наших предметів від світла, так, від нашої світової частини, потім рефлекс, додати тональну частину із тоновим контрастом. І додаємо деталі. Тобто в кінці наша робота має сходитись на те, щоб ми порівнювали між собою один предмет разом з іншим. Наприклад, дивимося на білу частину, так? Дивимося, наскільки вона світліша за наш глечик. Тобто, якщо вона світліша, то можемо глечик зробити темнішим, так? Якщо, наприклад, у нас з цієї сторони світла частина, так? То ми можемо зробити за нею темніше. І вже доходимо до того, щоб в такому порівняльному ключі довести нашу роботу до деталів. Тобто вже зробити там десь гілочки, десь промалювати тіньові частинки і довести її роботу до ось такого етапу. На цьому етапі ми можемо роботу залишити. Насправді, якщо над нею ще посидіти, зробити якісь там детальні частини, можна ще поглиблюватись, уточнювати її, ще є над чим працювати. Для другого курсу цю роботу можна вже залишити. І вона буде слугувати, там, тягнути на високу оцінку, якщо зробити її такою. Все, дякую.